Вітаю всіх, хто долучився до ефіру 24 каналу. Дякую тим, хто тримається з нами. На годиннику 18:20 в студії Олекса Кіпкало. Слава Україні! І з оперативних новин. У прикордонних регіонах в Україні зафіксовані навмисні підпали лісів з боку російських диверсантів. Про це розповіла речниця ДП «Ліси України» Ксенія Григор'єва під час брифінгу. З її слів, лісові пожежі в прикордонних областях, зокрема в Сумській області, виникають у тому числі через навмисні підпали з боку диверсантів. Зафіксовані як навмисні підпали лісів окремими особами, так і скидання на ліси запалювальних сумішей. Цими вихідними лісова охорона затримала декілька диверсантів, каже Григор'єва. У них знайдені сірники, запальні суміші, гроші. Їх передали поліції, яка буде вести подальшу роботу з ними. Крім того, з боку країни-агресорки у прикордонних територіях скидають на ліс запальні суміші, і зараз відбувається дуже активна робота стосовно гасіння, сказала Григор'єва. Ну, загалом в Україні наразі триває гасіння 18 великих пожеж у 7 областях. Це Полтавська, Чернігівська, Київська, Харківська, Донецька, Рівненська і Сумська область. Про це на брифінгу розповів прес-офіцер Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий. Цитую, в Україні наразі триває гасіння 18 масштабних пожеж, зокрема це пожежі у екосистемах, де і відкриті території, і суха трава, і чагарники, і сухості, і торф'яні пожежі, які дуже важко і довго ліквідовуються, і також це лісові пожежі, здебільшого лісова підстилка. Все це горить на площі понад 1300 гектарів загалом. Зафіксовані такі масштабні пожежі у 7 областях України, заявив він. Саме такі пожежі спричинили значне погіршення стану повітря, зокрема в Києві та Київській області. А на території Полтавського представництва ДП «Ліси України» загорілася лісова підстилка і пожежа швидко поширилася на площу 720 гектарів. Зараз ця пожежа локалізована, спостерігається тління чагарників і пеньків. Внаслідок цієї пожежі було пошкоджено 26 приватних будинків та 24 господарчі споруди. У Чернігівській області зафіксували дві пожежі на загальній площі понад 190 гектарів. Зокрема, там була зафіксована пожежа торфу на територію площею 5 гектарів і пожежа торфу на площі 200 гектарів, яка горить окремими осередками. Одна з причин сильної пожежної небезпеки – сухе літо та осінь. Грунти глибоко просохли, ну і ускладнюють гасіння великі безводні ділянки лісу та степу. Доводиться здалека підвозити воду. Повертаємося до інших подій, зокрема поїздки президента Зеленського до Сполучених Штатів, до його початку. Володимир Зеленський на початку своєї поїздки до США відвідав завод армійських боєприпасів, що виробляє снаряди калібру 155 мм у Скрентоні, штат Пенсильванія. Також штат Пенсильванія та Запорізька область під час цієї зустрічі підписали угоду про партнерство. І під час візиту президент Зеленський обговорив важливість початку спільного виробництва озброєння на території України, а також можливість американських інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс. За словами президента України, на цьому і інших американських заводах уже в кілька разів наростили виробництво та збільшуватимуть потужності надалі. А як повідомляє Associated Press, завод у Скрентоні є одним із небагатьох у Сполучених Штатах, що виробляє 155-мм артилерійські снаряди. І за останній рік він збільшив обсяги виробництва. Станом на сьогодні Україна вже отримала понад 3 мільйони таких снарядів зі Сполучених Штатів. По суті, цей візит, зокрема, став висловленням і подяки робітникам заводу, які працюють на перемогу України. Ну, тут варто сказати, що в Пенсильванії проживає друга за розміром у Сполучених Штатах діаспора українців, які також беруть участь у допомозі Україні, тобто своїй батьківщині, у боротьбі з російським агресором. До хороших подій, до хороших новин Світлана Панкова з Генічеська, яка стала відома тим, що радила російським окупантам класти насіння в кишені, бо ті перетворяться на добрива для рослин, вирвалася з окупації. Про це повідомляє видання «Район Генічеськ». Пропоную згадати цей момент. Ви прийшли на нашу землю. Якого? Візьміть насіння і покладіть собі в кишені.
Будь ласка, жінко, наша розмова ні до чого не призведе. Покладіть у кишені насіння. Начебто такий незначний крок, але цей крок показує абсолютну силу українського народу, абсолютний спротив українського народу окупантам, чим українці дуже сильно відрізняються від багатьох наших сусідів, ну і в першу чергу від нашого російського сусіда. Ми бачимо, як поводяться вони, коли на їхню територію заходили українські солдати. Проте український солдат теж мало можна порівняти з російським, оскільки інші принципи, інша система цінностей, українські солдати не чинять таких злочинів, які витворяли російські збройні сили на території України. Ну от після розмови пані Світлани з російськими солдатами, вона потрапила під пильний нагляд російських спецслужб. У липні 2023 року окупанти розповсюдили відео, на якому видно, як жінку змусили вибачатися за її слова перед камерою. Проти Світлани була відкрита кримінальна справа за статтею про екстремізм. І окупанти навіть збиралися відправити її до Росії на показовий суд. Відомо, що це сталося через донос місцевих колаборантів, які зрадили її і розповіли про неї російським спецслужбам. На щастя, Світлана Панкова змогла вирватися з окупації і тепер у безпеці. Тепер до подій на Сході. В Ірані у корпусі вартових Ісламської революції заборонили використання будь-яких засобів комунікації. Після серії вибухів у Лівані командування іранських військових усі пристрої комунікації мають бути вилучені з користування, включно з пейджерами та раціями. На тлі успішної операції ізраїльських спецслужб проти лідерів та бойовиків Хезболи КВІР також проводить перевірку всіх пристроїв, які використовувалися у відомстві. Влада підозрює, що вибухи можуть бути наслідком проникнення ізраїльських агентів, зокрема іранських громадян, які співпрацюють з Ізраїлем. На сьогодні триває розслідування, яке зосереджено на перевірці членів середнього та вищого командування КВІР, а включно з аналізом їхніх фінансових рахунків і історії подорожей, повідомляє видання Reuters. Корпус вартових Ісламської революції – це військове угруповання виконавчої гілки влади Ірану. Існує паралельно з регулярними військами, але значною мірою виконує силову підтримку ідеологічним завданням. У Сполучених Штатах, Канаді, Ізраїлі та низці інших країн КВІР вважається терористичною організацією. Вартові Ісламської революції збили цивільний літак української авіакомпанії. Іран досі не визнає своєї міжнародної відповідальності, а в тюрму посадили командира екіпажу зенітного комплексу ТОР-М1 і ще 9 військових, заявивши, що це була просто людська помилка. Ми всі пам'ятаємо цей момент. Владимир Путін відправив воювати в Україну моряків з авіаносця «Адмірал Кузнєцов». Саме судно у занедбаному стані, на напіврозібраному, вже нікуди не попливе. Такий матеріал подало видання Forbes. Російський авіаносець «Адмірал Кузнєцов», єдиний у своєму класі, вже 8 років не виходив на бойове чергування. І з кожним роком ймовірність його повернення до служби стає дедалі меншою. За останні місяці частину екіпажу корабля перевели до армії та відправили на війну в Україні. Це рішення, на думку експертів, свідчить про значні кадрові проблеми у Збройних силах Російської Федерації. Аналітик Девід Екс, на якого посилається видання, зазначає, що приблизно 1500 моряків-авіаносця було реорганізовано у так званий фрегатний механізований батальйон у складі 1-ї гвардійської танкової армії Російської Федерації. Він підкреслює, що цей крок ілюструє кризу у військово-морських силах Росії та загальну застарілість її великих військових кораблів, більшість з яких походять із часів Холодної війни. Головна проблема – це двигуни, сказав Павло Лузін, військовий експерт із Російського Пермського університету. Українські заводи побудували більшість великих морських двигунів радянського флоту, на що й казати, українці вже не експортують ці двигуни до Росії. І росіяни досі не налагодили повноцінне виробництво подібної техніки. Британська розвідка повідомляє, що російські війська просунулися на захід від села Піщани, розташованого на північному сході Харківської області. На цей момент російські сили займають позиції на невеликому плацдармі за 3,5 кілометри від річки Оскіл.
Є ймовірність, що російські підрозділи мають на меті вийти до східного берега річки Оскіл, щоб використовувати її як природний захисний рубіж і створити умови для подальших військових операцій, а йдеться у дописі. На сході України основні бойові дії залишаються зосередженими навколо Покровська у Донецькій області. Російські війська, ймовірно, захопили місто Гродівка та селище Українці, розташовані відповідно на схід і південь від Покровська. Військові Російської Федерації продовжують утримувати позиції на відстані близько 8 кілометрів від міста. За даним звіту, українським військовим вдалося уповільнити просування російських військ на цьому напрямку. Насправді, далі ми продовжимо розмову про те, як розвиваються події на фронті, спробуємо його проаналізувати, і не тільки наступ російських сил на Донецькому і Харківському напрямку, а також будемо говорити про дії української армії на території Курської області. Насправді, це те питання, яке я зробив таким сублейтмотивом між двома інформаційними годинами. Тобто, в першій годині ми з Ігорем Рейтеровичем обговорили політичну складову цього питання, оскільки ми пам'ятаємо, що Курська офензива, ймовірно, є одним із пунктів, який вказаний у так званому плану перемоги, який повіз президент Володимир Зеленський до Сполучених Штатів. І цей пункт буде вказаний як територіальний козир під час перемовин з Російською Федерацією, якщо, звісно, такі перемовини настануть. Ну, або просто територіальним аргументом для того, щоб примусити Російську Федерацію до миру. Ну, це один із можливих варіантів питання цього плану, оскільки ми його ще досі не побачили, але як існує припущення і цілком слушне, що, напевно, американська сторона вже ознайомилася із самим планом і, напевно, вже або сьогодні, або завтра ми почуємо реакцію зі сторони офіційного Білого Дому з приводу побажань президента Зеленського і його команди, які вони організували у так званому плані перемоги. Це один момент. Другий момент, про що ми будемо говорити, це, звісно, про можливі досягнення нашого міністра оборони пана Умєрова. Так, видання Forbes дало змогу йому розповісти про те, що досягнули протягом року у Міністерстві оборони під його керуванням. Нагадаю, що з 6 вересня минулого року пан Умєров посідає посаду міністра оборони України. Зокрема, в доповіді йдеться чимало про досягнення так звані софтверні, тобто програмні оболонки, які дозволили Збройним силам України краще синхронізувати свою роботу. Проте, все ж таки, ці розробки стосуються більшою мірою Міністерства цифрової нашого цифрового міністерства, цифрової трансформації, можна так сказати. І іншим пунктом ми, звісно, будемо говорити і про так звані передачі і дозволи бити далекобійною зброєю по території України, оскільки, скажімо, прем'єр-міністерка Данії заявила про те, що треба закінчувати розмови про всі червоні лінії, оскільки Російська Федерація абсолютно знехтувала їх і показала, що червоні лінії перетинаються регулярно. До того ж, ми пам'ятаємо, що українська армія перетнула деякі червоні лінії, за якими не було ніякої реакції Російської Федерації. Точніше, була реакція, але вона більше мала вигляд розгубленості. Ну, ми всі пам'ятаємо ці поїздки пана Путіна до, скажімо, Монголії, коли українські військові заходили і звільняли, якщо можна так сказати, від диктаторського режиму Путіна Курську область, ну, принаймні, частину Курської області, і зараз тримають її під контролем. Також хотілося проговорити, ну, як мені підказують, що зараз до нашої розмови долучається військовий аналітик Олексій Гетьман. Тож, привітаємося, пане Олексію. Я радий вас вітати. Дякую, що знайшли час на розмову. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас.
Ну і давайте, напевне, вже те, що було проанонсовано, почнемо розмову з аналізу фронту, що відбувається на Донецькому напрямку, що відбувається. От ми почули сьогодні повідомлення від британської розвідки, що ворог начебто посилив свої дії на Харківщині і має певні просування. Ну, а далі вже поетапно торкнемося і Курської області, але давайте, напевне, в першу чергу про Донецький напрямок і, якщо можна, про Вугледар. Ну, справа в тому, що призупинивши наступ ворога на Покровському напрямку, тобто, як казав командуючий Сирський, що просування майже суттєво, навіть не суттєво, нема, ворог вирішив піти в обхід, як то кажуть. Спробувати атакувати з флангів. Це означає, що вони посилили наступальні дії біля Нью-Йорку на Терезькому напрямку. Ну там вверх по мапі, якщо можна там подивитись. Так, бачимо, вже з'явився Нью-Йорк, так бачимо. Так. Ну от в тому напрямку, там після того, як наша 12-та бригада Національної гвардії Азов підняла наш прапор над центром міста, над центральною площею міста, ворог. Це можна вважати як північний фланг Покровського напрямку. Далі, ну, не припиняються бої на Покровському напрямку, але на Курахівському, що означає південний фланг Покровського напрямку, там навіть за останню добу кількість бойових зіткнень була на декілька відсотків, скажімо так, там 30-40, тобто трошечки більше, ніж на Покровському напрямку. Тобто намагання обійти з флангу. Це так само можна вважати оцей рух, як північний фланг вже Вугледарського напрямку і спроба оточити Вугледар. Напряму росіяни декілька разів питалися це зробити, ми це добре пам'ятаємо. Потім кидали свою техніку, навіть з боєкомплектами, з пальним. І тікали. Лобового штурму там їм робити важко. Вони намагаються зробити в обхід. Ми всі вже чудово знаємо, що Володар – це панівна висота. Там зручно, відносно. Зручно тут не в тому сенсі, що там дуже добре життя. Там йдуть важкі бої. Але тримати оборону там краще, ніж не на панівних висотах. Ну і, звісно, барон розпочнуться осінні дощі і якихось дій по суходолу, по ґрунту, особливо під Вугледаром, в Чорнозем, ми це знаємо. Там взагалі буде майже неможливо рухатися, навіть пішки, по полю, по дорогам так, а по полю, спробувати в поле, перепахане поле, вийти після дощу, там прийти майже неможливо. Гусенична, колесна техніка, тим більше, навіть гусенична там буде в'язнути. Тому ці спроби, це так, скажімо, останні їхні потуги перед початком дощів, і взагалі в них вичерпуються ті можливості, які вони підготували для цієї весняно-літньої, вже осінньої наступальної операції, вичерпується це не по кількості людей, а по всьому, що треба було підготувати, бо будь-яка армія, будь-який наступ, він готується, якщо можна було просто забрати певну кількість людей та зброю, то тоді питання, а що тоді мається на увазі під підготовку? Півроку збирати людей, ні. Це прописується, всі рухи, взаємодія між військами, логістика, там багато чого. Кожен підрозділ отримує бойове розпорядження, як що робити в тому випадку, в тому і так далі. Потім, коли це все ще підготовлено, воно вичерпується, ще було простіше, документально, як буде навіть так, щоб було зрозуміліше, то треба призупинятися і робити нові плани, якщо є бажання далі наступати, чи є впевненість, що є можливість така, то знову готуватися. Тобто, це є готуватися. Не можна готуватися на ходу. Тобто ми наступаємо і одночасно плануємо. Планувати можна, але тоді треба зупинити війська, треба все перерахувати, зробити певний облік. Там це дуже така нецікаво. Про це фільми знімати не будуть, але це дуже важка і дуже клопотлива підготовча робота. І в російській армії в тому числі. Тому давайте одразу просто механічним додаванням кількості людей неможливо продовжувати наступальні дії, так як робляться росіяни. Взагалі немає армії в світі, і не було ніколи не буде, які можуть робити наступальні дії безкінечно. Тому вони дощі незабаром розпочнуться, вони це чудово розуміють. Ну і те, що підготовили, вичерпується. Ну, що було ще простіше для розуміння, якщо взяти 100 людей, навіть які мають навіть бойовий досвід чи начальну військову підготовку, дати 100 людей, дати їм 100 автоматів, вони не стануть ротою, яка може виконувати бойові завдання. Це будуть просто люди з автоматом. Для того, щоб вони стали з ротою, треба
багатоковки, всі це багато, ну всі ми це розуміємо. Там певні структуризація, певне, ну так далі, так далі. Все, що тоді воно стоїть ротою, стоїть під ротою. Так само це для чого? Скажу, для того, що просто додати там 10 тисяч, 20 тисяч людей, і це означає збільшене угрупування, воно може робити наступальні дії далі. Ні, так неможливо, так воно не працює, на щастя. Тому росіяни це чудово розуміють, прогнозувалося, що десь на початку жовтня вичерпуються ті можливості тої наступальної операції, яку вона готувала, плюс погодні умови будуть вже на боці обороняючих, бо наступати складніше під час поганих погодних умов, ніж оборонятися. Тому вони зараз будуть тиснути і Харківський напрямок, і Донецький напрямок крізь, і Південний напрямок, Запорізький крізь. Вони будуть намагатися максимально присунутися за ті вже дні, яким залишилось до того, як у них оці можливості вичерпуються. Пане Олексію, в мене тут є певна ремарка, і на підтримку ваших слів хочу згадати, напевно, ви бачили інформацію з приводу того, що так званий авіаносець Кузнєцов, який там напіврозібраний стоїть в Росії, начебто був позбавлений Путіним його персоналу, а ці 1500 бійців були переведені, як, боже, запам'ятав, як він називається цей батальйон, але, ну, типу, механізований батальйон, і він був відправлений на війну в Україні. Напевне, це свідчить про те, що у росіян є криза з навченими кадрами, мається на увазі з навченими військовими. Ну, от нам показують оцей напіврозібраний Кузнєцов, який, напевне, нікуди вже не попливе. Але сам факт того, що ось цих моряків раптом перекинули в сухопутку. А про що це може говорити? Ну, їх могли б звати морською піхотою, тобто, і одні тоді, начебто, і морська, але піхота. Ну, є така інформація, там декілька, ну, це вже на Курському напрямку, там є декілька бригад, повітряно-десантних військ Російської Федерації, бригада штурмових військ і цих самих морської піхоти. Вон 155-та, по-моєму, бригада, це ж бригада морської піхоти, наскільки я пам'ятаю, ну, хоча це не точно, подивитися. Ну, це таке, це не принципово. Ну, так, вони кидають... Ну, підготовлено, не підготовлено, все одно, якщо для того, щоб, якщо ми прискакуємо так, поступово переходимо на Курщину, то все одно просто зібрати знов-таки велику кількість людей і спробувати таким чином там перемагати наші війська не вийде, бо навіть наші підрозділи, які повертаються там з лінії фронту на перепочинок, на те, щоб привести себе до ладу, і потім повертаються на зону бойових дій, то навіть такі підрозділи перед тим, як поїхати, от вони, ну, давайте, просто дали людям відпочити декілька тижнів. От вони знову збираються, якщо думати, що вони одразу сідають на автівки, на свої їдуть до бойових дій, ні, вони все одно проходять, ну, ще не менше тижневе бойове злагодження. Тобто підрозділ, здається, ну, ти саме підрозділ, ти саме батальйон. Всі одне одного знають. Ну, відпочили трошечки. Люди привели себе до ладу, себе, зброю, техніку. І все одно, перед тим їхати, вони проходять, проводять бойове злагодження. А що казати про людей, які взагалі перший раз один одного бачать і не все не розуміють, що як робити. Тому це просто люди зі зброєю, як казали там, чоловік з ружьєм. Це не є потужний військовий підрозділ. А якщо долучають вже підрозділи, які більш-менш злагоджені, з одного корабля, наприклад, чи з одної дивізії окремо не зібрали по шматочкам, а взяли окремо там батальйон, то, ну, він більш-менш може бути підготовлений, чи там бригада. А так по шматочкам збирати просто знову механічна кількість людей, ще раз, ну, я повторюсь, я розумію, 100 людей з автоматами – це не рота. Але ж ми бачимо, що просування росіян все одно фіксується. Тобто, виходячи з ваших слів, ми бачимо, що у Російської Федерації відбулося поповнення навченими військовими, можливо, військовими, які змогли отримати від тих, хто мав бойовий досвід, хорошу підготовку. І таким чином ми спостерігаємо просування на тому ж і Харківському напрямку, про який говорила британська розвідка, і на Донецькому напрямку теж. От тут, до речі, такий момент, хочу вас питати. Ми, коли дивимося на мапу, ми бачимо оці так звані котли, які нам намагаються українським військовим влаштувати російські війська. Але це більше не котли, мені вони нагадують грибінку, але ж вона двостороння. Якщо росіяни просуваються фронтом, у них теж з'являються фланги, так само, як і у наших військ. То чому росіяни влаштовують нам котли, а ми котли не влаштовуємо, чи просто ми про них не говоримо?
Ну, по-перше, ми про них не говоримо, по-друге, ми теж їм влаштовуємо. Ну, то таке. І ці котли щось, я так, було декілька випадків, коли потрапляло в оточення, чи повне, чи часткове оточення наші війська, ну, було немає випадків, коли росіяни попадали в часткове чи повне оточення. Ну, я приклади зараз не хочу наводити, бо ну, їх багато, в залежності від того, що ми рахуємо там за, ну, серйозно, там, взвод, рота, батальйон, бригада, ну, це, ну, під час війни це нормальна практика. Атакувати флангом, намагатися оточити. Тут нічого нового з часів, я не знаю, там, наполеонівських війн. Ну, нічого такого принципово нового. Змінюються засоби, щось уточнюється. А логіка залишається та сама. Займати позиції вигідні з точки зору рельєфу місцевості, атакувати по флангам, намагатися оточити ворога. Ну, при підтримці, ну, зараз авіація, раніше кавалерії, там, артилерії, ну, так. Логіка війни, вона по великому рахунку не змінилася. Змінилися засоби, якими ця логіка досягається. А з приводу того, що підготовлено чи не підготовлено, так ні. На Покровському, якраз на Харківському, наприклад, там підготовлені війська. Росіяни зараз, от що було підготовка наступальних дій, вони в тому числі всю зиму вони готували підрозділи, проводили бойове злагодження, чи курс молодого бійця там таких чмобіків, як це було там у вагнерівців, зеки одразу з НАР на поле бою, там такого ні. Вони зараз розуміють, що навіть маючи великі, росіяни розуміють, що навіть маючи великий людський ресурс, можливості мобілізувати велику кількість людей з такими втратами, як вони несли, це навіть їм здається, ну, неприпустимим, тому що не буде ким поповняти, тому вони вирішили, що краще трошечки підготувати, а і тоді, ну, коефіцієнт, ну, відсоток знищених росіян стає меншим. Це за рахунок того, що вони більш підготовлені. Я мав на увазі перші дії на Курщині, які, коли вони там щось поїхали звільняти Курщину, там 8 броньованих машин, там 5 танків, які всі спалили, і збирали з Харківського напрямку, знімали війська, брали звідки тільки можливо. І, звісно, ті війська нічого не зробили. А зараз туди підводять вже більш-менш підготовлені війська, а на Харківському напрямку, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, на Терецькому напрямку, на Покровському напрямку, на Кураховському напрямку, на Вугледарському напрямку, на Токмакському напрямку, там прісі, там підготовлені війська, тим більше, що вони вже мають бойовий досвід, і ті 25-40 тисяч, які щомісячно долучають до своєї армії росіяни за рахунок мобілізації, умовна мобілізація, точніше за рахунок підписання контрактів там за великі вже гроші, то ці люди не йдуть одразу на поле бою, вони і готувалися 2-3 місяці тому, вони вже підготовлені, і вони зараз, тобто у нас виходить така трошечки неприємна для нас статистика, що ми знищуємо приблизно стільки, скільки росіяни поповнюють щомісячно. Тобто у них кількість збройних сил на лінії фронту, вона не зменшується, а навпаки потрошечку зростає. Ну, ми там знищуємо 39-40 тисяч на місяць, наприклад, як було в травні місяці, а поповнюється 42-43 тисячі. Тобто знищили 40 тисяч плюс 3 в сухому залишку на лінії фронту. Тобто оце є певна проблема. Хоча у них зараз навіть з контрактами є, пробачте, з тавтологією є певні проблеми. А взагалі у військовій практиці, ну, можливо, посилаючись на історичні події, як наприклад, це переламується взагалі фізично? Це можна переламати? Чи ми зараз потрапили у таку певну петлю, про яку ви сказали, що ми їх вибиваємо, там умовно вибили 20 тисяч російських окупантів, на їх місце прийшли там 22 тисячі російських окупантів. І таким чином ми маємо оту неприємну ситуацію. Якось переламати отакий хід, таку ситуацію можливо? Що потрібно зробити, можливо, Україні? Або чого нам треба дочекатися якогось провалу? Можливо, нам треба просто закріпитися і дочекати, поки в Росії та криза і теж і ті механізми, які запущені проти Росії, просто почнуть працювати? Так, ну там механізми, і ще оці білі хустинки, в них з'явилися білі платки, це щось, я розумію, після комітету солдатських матерів в Росії, які просять повернути їхніх чоловіків,
Тобто їм при такому підході, ну, ви знаєте, давайте так, трошечки, щоб було зрозуміло, що у них держава сплачує 400 тисяч рублів за те, що людина підписує контракт. Це платить центральна влада. Муніципальна влада, ну, не федерація, федеративні певні угрупування, вони доплачують. І вони навіть змагаються між собою, хто більше доплатить, щоб більше людей долучити і так само звітуватися перед Москвою, перед Путіним, що от він хороший, гарний губернатор, в нього все добре, він багато людей долучив. І, наскільки відомо, в Ленінградській області, там залишилась назва Ленінградська область, ну, як у нас, Дніпро-Дніпропетровська, ну, хто таке, поміняло вроді, доходить до 2 мільйонів рублів. Тобто центральна влада платить 400 тисяч, а місцева ще 2 мільйони. Тобто до 2,5 мільйонів доходить виплата одноразова при підписанні контракту. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що людей, які хочуть підписувати ці контракти, стає все менше і менше. І та кількість, вона поки що тримається на певному рівні, але збільшується винагорода, яку їм сплачують за те, щоб вони підійшли далі, вже збільшити там за 5, за 10 мільйонів, звісно, ніхто не буде на Росії, тому що в них не вистачить тоді фінансування взагалі. І що буде? Тоді багато розмов йде про часткову, чи приховану, чи повну мобілізацію, примусову мобілізацію на території Російської Федерації, що от тут от ми підійшли до того, що ви сказали. От це може бути переломним моментом, бо піднімаються вже голоси, піднімаються люди, хто трошечки обережно протестуючи проти такої політики Путіна і ну, про рахунку про цю так звану спеціальну військову працю. Коли буде масово забирати людей на фронт і буде дуже велика кількість загиблих, і це вже буде неможливо приховати, я думаю, що почнуться дестабілізаційні процеси всередині самої Російської Федерації. А що нам робити? Ну, нам продовжувати їх нищити. І ну, нам треба, ну, тут, знаєте, так теж механічно неможливо порахувати, що давайте стріляти, поки не перестріляємо. Там можна стріляти ще багато років. Нам треба збільшувати кількість втрат на Росії. А це ми можемо зробити, по-перше, якщо нам дадуть дозвіл використовувати зброю по військовому об'єкту Російської Федерації. Як це впливає? Це дуже просто. В них почнуться перебої, не дефіцит, а перебої з постачанням боєкомплекту. Всього, що їм потрібно доведення бойових дій. От тоді наші можливості по знищенню по кількості суттєво збільшаться. Ну, коли не буде чим стріляти, чи вони будуть чекати, коли привезуть снаряди, не беремо скільки треба, а от привезуть завтра чи післязавтра. Ну, знаєте, якщо так в них вийде за рахунок наших дій по їхніх складах, то, знаєте, на післязавтра їм вже снаряди будуть не потрібні. Не треба, потрібно буде чорне пакети. Тобто, ну, ми ж це чудово розуміємо. Тому продовжувати битися. Ну, і плюс ми все ж таки віримо в те, що незабаром почнуться наші якісь більш активні дії, щось на кшталт Курщини. Ну, і деморалізація ворожого війська, яка підживлюється вже початком деморалізації цивільного суспільства всередині Російської Федерації, це все складові. Тобто немає такого одного рішення. Добре, щоб воно було. Тому якщо ті люди, які шукають одне рішення, це мені нагадують філософи, які шукали філософський камінь, який можна зі ртуті робити золото. Ну, якщо знайдете, то скажіть. Ми одразу цим рішенням скатуємось. На жаль, нема. Пане Олексію, може знайдуть. Давайте вірити, що знайдуть. Чи філософи, чи наші деякі дівани фахівці знайдуть це рішення, цей філософський камінь. Я переконаний, що рішення знайдуть військові. Це буде і філософський, і прагматичний, і який завгодно камінь, яким доб'ють російського окупанта. Я тут у вас хотів спитати ось що. Дивіться, ми бачили, ну, принаймні, за останній час два дуже великих склади були зруйновані. Ну, якщо не повністю, то суттєво пошкоджені, там тисячі тонн боєприпасів були знищені. Коли український фронт відчує оцю дію? Не одразу. Тут треба розуміти логіку організації цих складів і організації постачання на ці складі. Оце цікаво, так. Одразу. Так, чому такі склади великі? Ну, здається, начебто це нерозумно тримати великі склади, бо вони можуть бути вразливі, що ми і довели. Там 45 і 30 тисяч тонн знищено одразу. Але тут логіка яка? На цих складах збираються, це можна порівняти з елеватором, на який збирають зерно. Ну, умовно, щоб просто воно було так більш зрозуміло. І от різні, як є фермери, які звозять туди своє зерно,
постачальники. Так на ці склади, великі склади, звозять постачальники зброю. Тобто це заводи, які виробляють, теж різні заводи виробляють різну зброю. Це постачальники з Північної Кореї ракети, це постачальники з Ірану ракети і так далі. Тобто треба в якомусь місці це збирати, щоб потім в роздріб це роздавати. От великий склад, він має бути великим, бо він акумулює дуже велику кількість зброї, потім він роздає на більш, ну, на менш великі склади, які знаходяться там за сотні кілометрів, такий дрібний оптик, щоб порівняти. І от на ці склади, а з них вже, як то кажуть, в розницю, да? От вже роздається на ті підрозділи, на артилерійські, на ракетні підрозділи, які безпосередньо це використовують. Так система працює. Тому от ті склади, які, скажімо, ну, ми назвали дрібний опт, да? Вони заповнені. Те, що зараз на лінії фронту, воно заповнене. Ті резерви, які в росіян є, вони, їх ще вистачає для того, щоб проводити в такої самої інтенсивності обстріли, чи ракетні, чи артилерійські, чи що завгодно. Їм поки що цього вистачає. Це може стати помітно, ну, що не менше через декілька місяців. І то це буде помітно не тому, що кількості не вистачить, а тому, що погіршиться логістика. Треба буде змінювати шляхи постачання на ці, ну, скажімо, дрібнооптові склади, і це може привести до певного, ну, затримок і так далі. Чому це не вплине одразу? Тому що, ну, наприклад, давайте про снаряди, там, про ракети кажемо, давайте про снаряди. На початку війни повномасштабної аналізувалося, що у росіян є до 2 мільйонів різного калібру снарядів. До 2 мільйонів. До 20 мільйонів. Якщо 2 мільйони, то це пробачте, обмовка. До 20 мільйонів. Вони, тому в них були дні, коли вони випускали в день 60, 70, 80 тисяч снарядів. За день. 80 тисяч за день. Нам збирають 80 тисяч півроку всі провідні країни Європи. Ну, це так трошечки по злому жартую. Вони випустили по нам приблизно 13 мільйонів снарядів. Так. В них, ну, є оцінки, що в них було не 20, а 15. Ну, в них залишилось або 2, або 7 мільйонів, або десь там 3, 4, 5. Це при тому, що тільки Північна Корея в цьому році поставила навесні цього року, влітку, поставила більше мільйона снарядів 122-го калібру, 152-го калібру. Розумієте? Тобто, 122-го там теж. Тобто, казати, що в них, коли ми знищили там, знову зорієнтували, що ми знищили там, ну, різні цифри, від півмільйона до там 700-800 тисяч снарядів, орієнтовно, тут така назвала цифра, не знаю, які порахували, ну, фахівці порахують точно, там є певні ознаки, по яким можна порахувати, але це така, знаєте, кропотлива робота, там дуже уважно треба дослідити всі вибухи, всі, ну, так далі, тобто, все, ну, це робиться, але це так, ну, навскидку можна сказати, але, ну, знаєте, навскидку це пальцем в небо, тобто, я не наполягаю на цих цифрах, але я просто їх чув, я їх просто повторюю, ну, можна припустити. Ну, навіть якщо мільйон снарядів там знищено, це не означає, що вони, це може призупинити ті артилерійські, наприклад, обстріли, які вони роблять. Воно може погіршити наступне постачання, коли з того великого складу почнуть з перебоями постачати, бо треба вже з іншого складу, з іншого елеватора, той елеватор все знищений. Це треба домовлятися, ну, це треба транспорт. А той склад, який возив, наприклад, на Кураховський напрям, умовно кажучи, а той склад, який знищили, возив на Вугледарський напрям. Тепер те, що возив на Кураховський, має возити і на Кураховський, і на Вугледарський. Тобто треба якось погоджити. Тобто це певне складнощі. Навіть якщо там вистачає снарядів, це треба додатковий транспорт, додаткові логістичні шляхи. Тобто багато питань. І це вплине, але, ну, не одразу і не так суттєво, як нам хотілося б. Але якщо ми знищимо ще 2-3 таких склади, то це вже вплине суттєво. Я сподіваюся, що ми це зробимо. Угу. Пане Олексію, і тут у нас лишається буквально пару хвилин. Я ще дуже хочу вас розпитати питання, яке я ставлю, ну, таким лейтмотивом між двома інформаційними годинами. Пам'ятаємо план перемоги Зеленського, який він повіз до Байдена. І от The Times сьогодні опублікували, що начебто одним із пунктів є використання Курської офензиви, Курської операції і утримання оцих територій, як такого територіального козира. От скажіть, будь ласка, чи справді таке можливо, і як тоді нам утримувати цей козир, якщо росіяни сунуть там вже, вони накопичили по різним оцінкам до 40 тисяч, може, і навіть більше військовослужбовців саме на Курському напрямку? Ну, там, не знаю точно, що привіз Зеленський, там він перерахував 4 пункти, тобто це
Ну, неважливо, коротше, щоб я розумію, що так. Коли немало, хто хоче почитати. Один із пунктів це дійсно це підтримка нашої курської операції, тому що це певні важелі, це певні козирі. Ну, добре, я думаю, що з цим погодиться наш. Ну, подивимося, що скаже Джо Байден, що скаже Камала Харріс, що скаже Дональд Трамп, як вони на це прореагують. Нам це дуже важливо. До речі, ми прорвали ще в одному місті лінії кордон з Російською Федерацією. Ніхто не каже, де, але каже десь на Курській області. Тому ми і будемо далі там продовжувати. Як нам тримати там оборону? Точно, що ми не будемо тримати так, як ми тримаємо це на Покровському напрямку, бо там переважна оборона, яка називається позиційною. Це одна з видів оборони, яка прописана в бойових статутах і взагалі в підручниках. Є ще оборона, яка є активною, тобто це мобільна маневрена оборона, точкова оборона. Саме це ми будемо використовувати на Курському напрямку. Ніхто на фортифікації будувати не буде. Тобто невеликої кількості людей, даючи точкові удари великому групуванню росіян, ми змушуємо їх там тримати велику кількість людей і для того, щоб нас з нами там воювати, ми не будемо вступати в прямий бій, ми будемо маневрувати, ми будемо ухилятися, ми будемо наносити такі удари, які були колись історична пам'ять. Наші козаки, атакуючи меншими силами більше угрупування і досягаючи перемоги. Це можна порівняти дуже умовно навіть з партизанською війною. Тому Курщина зараз вся може на мапі дійсно малюватися сірою зоною. Там не зрозуміло, де лінія фронту, де наші війська, там ми там знаходимося і будемо шматувати там ворога і примусити там тримати його 40, 50, 100 тисяч. Несучи, нести ми будемо невеликі втрати, але, на жаль, будемо. Але ворог має тримати на велику кількість людей і нести дуже великі втрати. І ми будемо ці території наших дій на Російській Федерації, на території розширювати. І це сьогодні довели наші прориви, наше ССО через лінію фронту. Ну, ніхто не каже, де. Кажуть на Курщині. Ну, віримо ж. Брехати ж не буду, тим більше відео показати. Так дуже гарно. Ну, так, по відео можна навіть визначити місце, але нехай вже тим осінтери займуться, але там є характерні ознаки по місцю. Пане Олексію, я вам дякую, що знайшли час на розмову. Насправді, в мене до вас питань ще багато накопилося. І по Молдові про накачування не будемо зараз торкатися, тому що буде в мене потім серйозна розмова з нашими режисерами з приводу затягнутого ефіру. Дякую за інформацію для роздумів, в тому числі за роз'яснення того, що відбувається на Курщині, і взагалі про те, як працює військова машина. Я сподіваюся, ще не раз почуємося з вами в ефірі. Вам хорошого вечора, ну і нам найшвидшої перемоги. Дякую, що знайшли час. Переможемо. Неодмінно. Ну, а я ж нагадаю, що на зв'язку зі студією був Олексій Гетьман, військовий аналітик. В мене все на цю годину, але на сам кінець хочу нагадати, що 24-й канал перманентно, постійно проводить збори для підтримки наших Збройних сил. І зараз ви на екрані бачите QR-код, можете долучитися до збору на засоби зв'язку для підрозділу «Тимур» Головного управління розвідки України. Ви просто наводите смартфоном на цей QR-код і виконуєте наступні інструкції для того, щоб допомогти нашим бійцям. Повірте, вони роблять чудові речі. Не всі ми про них одразу чуємо, про успіхи, але ці успіхи, які, повірте, додають багато клопоту нашому ворогу і надзвичайно наближають нашу перемогу, яка відбудеться неодмінно. Долучайтеся донатом до перемоги. Ну і, звісно, дивіться 24-й канал і пам'ятайте, Україна переможе. З вами був Олексій Кіпкало. Побачимось.